апокаліпсис зараз буде. Потужний буревій пронісся Чернігівщиною ввечері 12 та в ніч на 13 травня. Через пошкодження лінії електропередач без струму залишилися майже 68 тисяч абонентів. Штормовий вітер пошкодив покрівлі близько 200 будинків у Корюківській, Сновській та Хоминській територіальних громадах. Аварійні служби обленерго працюють над усуненням наслідків негоди. 5 разів для надання допомоги з прибирання повалених дерев з проїжджих частин автодоріг залучалися підрозділи головного управління ДСНС. Через блискавку сталося 2 пожежі у Борзні та селі Ядути Борзнянської ОТГ.